Мене звати Філіп Литвинов, і я керівник першого бренду яскравих шкарпеток і аксесуарів «Сем'яй». Ми представлені в усіх найбільших містах України, більше там з населенням, ніж 100 тисяч. І одним з наших останніх досягнень – це є дистриб'ютори в Німеччині і в Голландії. Тому для нас це такий великий успіх, бо ми до цього багато йшли і зараз нарешті знайшли якихось партнерів, які працюють з нами за планом і розвиваються самостійно. Також ми беремо участь щорічно в міжнародних трейд-шоу, таких як PTOM у Флоренції і Bright в Берліні. І ми є зараз єдиним брендом аксесуарів з України, які представляють себе разом з брендами з усього світу. Глобальна ціль – це бути представленим в усіх країнах світу, і щоб нас, люди могли нас носити і знали також Україну, як країну, які роблять сем'яйка. Чому варто ставати підприємцем? Мені здається, що це, по-перше, розвиває, це саморозвиток. Ти сам хазяїн свого щастя, і ти це бачиш. Тобто, в тебе немає рамок, і ти можеш створювати щось нове і постійно випробовувати. Це часом важко, тобто для когось це незвично, але це дуже корисний спосіб формувати себе як члена громадянського суспільства. Чому варто створювати бізнеси в Україні? Я спершу подумав про якісь такі меркантильні економічні інтереси, бо в Україні багато можливостей зробити це, в Україні доволі дешево щось робити порівняно з усім світом. В Україні ще є дуже багато чого, що можна розвивати, що можна вкладати і що можна робити. З одного боку, ми говоримо, що в Україні можна, треба створювати підприємство, але з іншого боку, я хочу сказати, що це дуже складна робота. Якщо говорити про поради, то це бути готовим до того, що це не легка справа. І що це не одразу якісь такі шалені там, чи гроші, чи результати. Але справді якийсь результат приносить постійно роботу, тому я порадив розуміти це і бути готовим до того, що підприємництво – це не якесь там вкладання грошей, а потім відпочинок і просто збирання прибутків, а саме постійна робота, але з часом це і стає таким способом життя, бо ти постійно працюєш, постійно щось робиш, і це круто.